Органи центральної влади заявляють, борються із тиском на бізнес. Коли ж ця добра новина дійде до Мукачева і скільки часу потрібно, щоб керівництво міста це зрозуміло та і почало виконувати принаймні те, що обіцяли під час виборчої кампанії, наразі їм невідомо. Про це заявляють активісти та підприємці Мукачева. Багато років живу в Мукачеві і такий бардак, як тепер існує, взагалі ніколи такого не було. Поясню свою думку, чому. Всі ми чули, що різні програми від громадських активістів пропонуються в міській раді. Так? В ЦНАПі там вони голосують за них. На ці всі програми, там їх штук 10, виділили аж 3 мільйони гривень. Це при тому, що наше місто має більше мільярда, бюджет міста, більше мільярда. І це при тому, що коли витрачати кошти, грубо кажучи, от Flextronics-у видати 20 мільйонів поблажки, не сплати за землю, це ніхто в громади не питав. А щоби потратити на 10 проєктів 3 мільйони, це вони ходять і кажуть, треба голосувати. По 3 мільйони з копійками виділяється на різні комунальні підприємства, які розтрачають кошти без просто не звітуючи про них, куди витрачені ті кошти. І така як муніципальна поліція, на неї витратили 3,2 мільйони гривень, а складено було протоколів, і до бюджету, вдумайтеся, до бюджету міста не дійшло 320 тисяч. Витратити 3,2 мільйони і отримати 320 тисяч. Чи доцільно таке комунальне підприємство тримати? Водоканал. Чи доцільно таке збиткове, повністю збиткове підприємство? Муніципальна поліція на сьогоднішній день – це є структура, яка у свій статус забила більше можливостей, ніж діюча поліція України. Я як юрист за фахом можу це сказати, аналізував їхній статут. Можу більше сказати, що процентів 80 їхніх протоколів, 90 навіть, вони складені безпідставно. Я так думаю, що вони скажуть, що там вони склали 20, 30, там 100 протоколів. А чи поцікавилися хтось, скільки цих протоколів скасовано в суді і чому? Був такий приклад, що муніципальна поліція склала одночасно в одну і ту саму секунду порядка 20 протоколів. При тих же одних людях, при тих же одних понятих. Вопрос, як можуть у 20 випадках 3 чоловіка бути одночасно у різних точках міста? Це просто нереально. Тобто у них такий метод роботи, щоб складати для галочки, а місце для міста користі нема. Є тільки тиск на підприємців через рекламу, і все це пускається через благоустрій. Я вже запитання таке давав до міської влади. Вони до роботи як вони їздять? Підводним човном, чи літаком, чи гелікоптером їх туди закидають? Ну неможливо пройтися містом. Місто розбите, дорога не впорядкована, тротуари не впорядковані, а їм мішають, в той час їм мішають вивіски, реклами, ті бабці, які там зводять кінці з кінцями. Справа його підприємства уже добре відома в Мукачеві. Його підприємство – одне із тих, яке отримало захмарні нарахування за користування землею, на яку протягом років не могли оформити відповідні документи. Прийшло письмо щастя, якоби не заплачено, що ми, наша сім'я нанесла матеріальні збитки місцевому бюджету на суму понад 290 тисяч гривень. Ці борги це визначили якоби за попередню несплату оренди землі, яку ми використовували чи не використовували. Вони вирішили, що ми її використовуємо. Все, значить, сьогодні можуть вам приписати, бо ви тут стоїте, використовуєте. Значить, закріплять за вами цей кусочок землі і скажуть, що ви там з 2010 року повинні заплатити за користування цією землею. Це іще питання, чи взагалі погоджусь я на оренду, яку мені запропонує місцева, скажімо так, комісія, чи земельний відділ, чи благоустрій, чи хто цим буде займатися. Яку мені ціну дадуть за квадратний метр? Всі рішення, не будучи, скажімо,
оприлюднені проекти по них, а закон саме так вимагає, будь-який рішення органу місцевого самоврядування, регуляторного органу, має оприлюднювати попередні проекти в достатньо для ознайомлення з таким проектом час для громадян. Вона має бути достатньо публічно, тобто доступ до цієї інформації має бути абсолютно реалізований для кожного з громадян, не тільки тих, хто має інтернет, можливість читати, а це має бути універсальний спосіб і оправдатися влада, що хтось в силу якихось технічних обставин не встиг, у неї таких шансів немає. Це її завдання. Тому, якщо ці речі порушуються, однозначно можна вважати, що будь-яке рішення, навіть розумне по своїй суті, можна вважати, що воно незаконним, виключно лише з однієї вимоги, що воно не було як проект належним чином оприлюднено. Посилання, що на сайтах десь публікуються якісь проекти, зачасту так, влада наша, воно є абсолютно неправомірним, тому що сайти – це є якби одна із універсальних форм, а не законом передбачена можливість. Тобто, ще раз повторюю, має бути досягнута кінцева мета таким способом, щоб кожен громадянин мав можливість ознайомитися. Степан Чайко каже, ціни на оренду захмарні, а оформити документи на оренду підприємство не могло протягом років. Нагадаємо, попереднім міським головою був Золтан Ленділ, який, власне, зараз є першою особою єдиного центру у Віктора Балоги в обласній раді. Повертаючись до підприємця, то той не розуміє, чому через бездіяльність теперішньої влади і попередників вони зараз мають платити незрозумілі захмарні суми. Попередня влада, вона не давала дозволи на оренду землі, а тепер взяли і признали нам борг. Так мені здається, цинізмом в тому, що треба їх привлекти до відповідальності. Це не ми боргуємо, це вони боргують. Бо я такий самий громадянин цього місця, і я така ж громада, так само не доотримав ті гроші, які би мені надали можливість сплачувати ці всі податки. Наразі, згідно із проектом рішення, яке виноситься на сесію 30 листопада, цілком імовірно, що буде ухвалене скасування рішення виконкому про нарахування орендної плати нібито через технічні списки. Стосовно цих рішень, по яким виконком подає листи щастя, щоб люди сплатили гроші за ці роки, які користувалися землею, зараз на сесії пропонується проект рішень щодо скасування рішень виконавчого комітету. Тобто, як бачимо, повторюється ситуація така, як була з Флекстроніксом. Коли виконавчий комітет, потім міська рада затверджує якесь рішення, тоді прокуратура подала до суду і справа перебуває в суді. І міська рада, щоб це діло, як казати, зам'яти, бере і скасовує рішення, щоб фактично в суді не було підстав для розгляду справи. Так само відбувається із цими питаннями. Люди подали скаргу, тому що вони, звичайно, обурені, чому це не повинні платити якісь штрафні санкції за те, що влада вже не може декілька років узгодити земельні питання. Люди, звичайно, подають до суду. І зараз міська рада йде на випередження і фактично скасовує ці рішення, щоб фактично їх не можна було розглянути в суді. Я багато речей бачив на своєму житті, але це перший раз я такого цинізму просто не витримую. Я просто прошу схаменутися людей, тому що, скажімо так, десь я до цього ставлюся з юридичної точки зору і розумію, що це є незаконно. Але хтось прийме це по-іншому. Люди не зможуть захистити себе в судах і потім що? Має настати відповідальність і має настати якесь від там адміністративного покарання чи форма скасування рішення органу влади, вона є. Механізми досягнення такого результату так само є. Два варіанти – це самостійно орган місцевого самоврядування може скасувати своє рішення, і другий варіант – це коли такі рішення скасовуються через суд. Наша влада в основному керуються своїми власними баченнями цих питань і намагаються влаштувати питання самостійно. З землевпорядкуванням у місті зараз, вибачте таке слово, бардак. Це все вже, цей бардак тягнувся роками, ніхто не хотів братись, щоб це якось все розпутати, щоб зробити все по закону. За останні декілька років земельники працювали, так сказати, не дуже по букві закону. Тобто деякі землі, люди користуються ними, не маючи на це ніяких підстав. Звичайно, потрібно впорядковувати ці питання. Але ці питання, я думаю, треба впорядковувати з людьми, йти на компроміс, збирати їх, цих людей, підприємців, слухати і якось разом вирішувати, як впорядкувати ці питання. Тому що це, в першу чергу, вина самих працівників міськвиконкому, які роками не давали людям законно оформити право користування на землю. Тобто, чи то договір сервітуту, чи то договір оренди, чи приватизація. А зараз, в зв'язку з тим, що фактично деякі люди чи підприємці користуються землями уже роками,
без ніяких підстав законних, міська влада, виконком вимагають сплатити цих людей штраф за користування незаконно цією землею. Але виникає запитання, хто в цьому винуватий? Хіба люди винуваті? Винувата відділ, земельний відділ, виконком, які вже роками не можуть привести це до порядку і дати людям нормально зробити договори оренди, дороги та сервітутів чи приватизацію? Ті рішення, вони часто, я би так сказав, будучи апріорі на самому початку незаконними, свідомо пробуються таким чином на реагування громади. Якщо громадськість реагує негативно, то таких рішеннях позбуватися стараються вони чим скоріше. Якщо громадськість або промовчала, або не зрозуміла, або не настав якийсь момент істини, то такі рішення продовжують жити. На жаль, дуже часто вони за собою несуть багато наслідків. Хоча б один депутат від провладної більшості, яка є в міській раді, звітувався перед своїми мешканцями, перед сусідами, перед громадою, десь якісь звіти давав, щось робив, ніхто нічого. Вони голосують по команді зверху, з одного кабінету і все. А чи то буде в інтересах мешканців, чи то буде в інтересах певного клану, це нікого не цікавить. Мається на увазі з депутатів. На одного можна складати, а на другого вже не можна складати, виходить протоколи. Що це кулуарщина така, що одним можна все, другим не можна нічого.